Вітаю! Ви дивитесь випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. Про важливе в регіоні та Лиманському районі дивіться у нашому випуску. В студії Наталія Привалова. У Визирці біля пішохідних переходів встановлять пластикових школярів. А ще вживають активних заходів для посилення пожежної безпеки населення. Подробиці у сюжеті Сергія Бякова та Юрія Вішньова. У селі Визирка тривають чисельні роботи з благоустрою населеного пункту. На черзі – регулювання транспортного руху та охорона безпеки пішоходів, зокрема, самих юних учасників дорожнього руху. Окрім будівлі, облаштованих за сучасними вимогами тротуарів, було вирішено встановити спеціальні інсталяції біля пішохідних переходів у напрямку школи та дитячого садочку, розповідає голова Визирської сільради Олександр Токменінов. На вулиці Міра ми зараз встановлюємо такі так називаємо гномики. Это для безопасности дорожного движения. Как будто школьник переходит тротуар или пытается перейти. Поэтому у водителя будет такая реакция, как бы приостановиться. Такое видели мы в городе Черкасах недавно были. Мне понравилось. Поэтому мы решили купить. Попереджувальні фігури будуть встановлені на кількох вулицях, здебільшого, де найактивніший рух транспорту – на вулицях Миру та Новозаградівській. Буде зроблено дорожню розмітку, вже закуплено показчики вулиць, урни та контейнери для збирання пластика. Ведуться роботи з благоустрою газонів. Не забуває місцева влада і про пожежну безпеку, продовжує Олександр Токменінов. У нас є своя пожежна команда, пожежне депо, пожежний автомобіль. Зараз ми спільно з нашою місцевою пожежною командою провели обследование зданий общественных и вот уже устанавливаем новые пожарные щиты, доукомплектовываем огнетушителями, чтобы все соответствовало нормам безопасности пожарной. Всі ці заходи запровадили у приміщеннях соціальних закладів. Розпочали з сільської ради, де також встановили новий пожежний щит, вогнегасники та необхідне обладнання. Весна – це не лише час активного проведення польових робіт, але й дорожніх. У райцентрі Доброслав розпочато довгоочікуваний мешканцями капітальний ремонт кількох вулиць. Вулиця Грубніка у Доброславі давно потребувала капітального ремонту дорожнього покриття. Його стан викликав стурбованість місцевої влади та мешканців, бо вулиця має неабияке значення. Вона веде до районної лікарні. В цьому році розпочато роботи з капітального ремонту, вже замінили придорожні бордюри і зняли старий асфальт. Весь старий застосують при ремонті провулків, а на вулиці Грубніка буде нове покриття. Окрім неї, ми повністю провели капітальний ремонт вулиці Перемоги на черзі. Після вулиці Грубника ще дві, на яких в кінці цього тижня, на початку наступного, роботи буде завершено. Всі вони включені до програми соціально-економічного розвитку Доброслава. На наше прохання кошти було виділено з обласного бюджету. На вулиці Мира хочемо зробити зону відпочинку. Тут у великому мікрорайоні не було нічого подібного, і щоб відпочити його мешканцям, потрібно діставатися до центра нашого селища. Тому в минулому році ми відкрили у ньому дитячий спортивні майданчики, де є вуличний тренажерний комплекс. А в цьому році продовжуємо благоустрій території і робимо зону відпочинку парк Тракія, який отримав назву регіону Болгарії, з яким ми починаємо активно співпрацювати і підпишемо угоду. Поділилася планами Людмила Прокопечко. Подарунки завжди приємно отримувати у будь-який час, особливо напередодні улюблених свят. Також приємно робити такі речі на адресу тих людей, які своєю наполегливою працею та життям подають гарний зразок молодому поколінню та прославляють своє село та свою рідну землю. Напередодні Великодня представники депутатського корпусу Визирської сільської ради та команди розвитку приготували смаколики та святкові набори саме для таких видатних мешканців, розповідає Едуард Хижняк, директор товариства транспортні технології ТІС, депутат Визирської сільської ради. Традиційно, як завжди, ми на попередні свята Великодня розносимо подарунки, привітання свої і спілкуємося з людьми. Едуард Хижняк каже, що перш за все приділяють увагу незахищеним верствам населення – людям похилого віку, інвалідам, багатодітним батькам і тим, хто потребує окремої допомоги з боку місцевої влади. У нас Великодень, да, тут. Так що ми вас від імені сільської ради, депутатського корпусу і команди розвитку вітаємо з цим святом. Ну і бажаємо, щоб це свято принесло тільки радість, весілля і всього, і все найкраще. Чистий четвер, Страсна п'ятниця і Великдень вже.
Це вам від депутатського корпусу, від команди розвідка. Спасибо. По бажанню усього найкращого. Дуже зраділа гостям і визирчанка Ніна Леонтівна Товарницька, але на момент зустрічі була вся у домашніх турботах та підготовці до Великодня, бо напередодні випікала пасочки. Скільки готували оцю таку смакоту і скільки вас зайняло часу це? Півдня. Всього-навсього? А коли ж тісто довго Так, із 8 ранку і оце до цього часу. Вони ще гарячі. Всім визирчанам Ніна Леонтівна бажає найважливішого. В першу чергу здоров'я всім. Миру, щоб тихо було, щоб мирно було. Ну і спасіба нашим депутатам, що нас поважають і не забувають за нас. Ми дуже вдячні. Слід зазначити, що депутатський корпус Визирської сільської ради і представники команди розвитку влаштовують подібні заходи протягом усього року, особливо на великі державні та релігійні свята. Ми продовжуємо знайомити вас з досвідом, успіхами та перемогами об'єднаних територіальних громад Одеської області. Наші кореспонденти Стела Дюар та Марія Ткачук побували у Маразлівській ОТГ, що у Білгород-Дністровському районі, і привезли цікавий репортаж. Маразлівська об'єднана територіальна громада була в числі першопрохідців у реалізації реформи децентралізації влади в Україні у 2015 році. До її складу увійшло 8 сіл, а це 6194 мешканці. Однак, як згадує маразлівський сільський голова Олександр Чумак, шлях до об'єднання був нелегким. Було якесь трохи недопонімання. Нове, перше. В кінці підемо, хай побачимо, як в когось буде, а потім ми підемо до цього. Ну, благодаря руководителям то об'єднились. Ми були перші, коли создавали фермерські хазяйства. Давайте попробуємо цю реформу бути першими. Ну, на сьогоднішній день не жаліємо. Трошки необично все було. Ну, у нас були і тих, хто нам дуже допомагав. В районі з Валентіна Володимирівна Орлова, яка тоді так геть підставила плече, допомагала. Місні підприємці, які захотіли змін, тому що раніше гроші йшли в район і в область, хотіли бачити, що вони будуть на містах, і тут розподілялися, і от стали такими подвижниками цього всього. За ці 4 роки вже можна побачити динаміку розвитку Маразлівської об'єднаної громади. І насамперед йдеться про бюджет, розповідає Олександр Чумак. 2015 рік у нас було бюджет, де ми вкладали села, 300 тисяч грошей. Ось така невеличка сума, і з цією ми заходили на розвиття громади. Понімали, що воно десь не те, з цими деньгами далеко не пройдеш, не витягнеш його. Тоді постав вопрос по реформуванню бюджетної сфери і наладити роботу з бізнесом. Мати такі чіткі правила ігри. Хлопці, що у вас працюють, чи люди у вас працюють, вони живуть в цьому селі, їхні діти ходять в ці школи, в ці садики, то вибачте, строїмо партнерські отношення. І вони стали більше платити налоги. В цьому году ми планові цифри, ну, думаю, що 22 мільйони піде в розвиття наших сіл. На території ОТГ працює 15 підприємств, спроможних наповнювати бюджет. А це означає, що і казна не порожня, і громада розвивається. За ці 4 роки вдалося зробити багато чого, особливо у питаннях водопостачання, вуличного освітлення та пішохідних доріг, розповідає Олександр Чумак. За ці роки, що ми об'єдналися, ми провели десь порядка 42 кілометрів нового водопроводу. Сьогодні всі наші села, навіть маленькі, вони мають круглосуточну подачу води. Замінили десь 60% освіщення. Якщо в нас десь 90 кілометрів, то 60 кілометрів у нас вже освіщення стоїть. Ще залишилось кілометрів 30. Але наболілим питанням залишаються дороги, як місцевого, так і районного значення. Сьогодні новоутворена Визирська об'єднана громада знаходиться на фінішній прямій, бо вже через 2 місяці там відбудуться вибори. Тому досвід ось таких громад завжди є дуже важливим, особливо на початковому етапі, коментує голова Визирської сільської ради Олександр Токменінов. Поїздка, будь-яка командировка раціональна, є і свої плюси і мінуси. Якщо люди пройшли якийсь путь уже, наступили на якісь граблі, то нам краще на ті граблі не наступати, а обійти їх. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає невичерпної енергії та реалізації усіх добрих планів і мрій. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.